Выключи свое сознание, я не прошу понимания. Сколько мы раз убеждались, падали, но поднимались. Знаешь, кто нам не нужен, когда без зону. Ужас, кто-то на мече пехоты. Максим Клава и Стига, рядуя киевский Динамо. Всех поднимав с расстановкой перед нелепой умовкой. Сколько стеклом разлетались, падали, можно было пробовать. Вырешили иначе, Артия, педопичнее. Юрия Сьомина, Сьомина, Хакин. Проборочная яма, отыграет Хакин, яма. Пьянка на Мише, на дальнюю Стигу, Коваль рятує! Це вже дзвіночок. Це вже збув центральні захисники. Ще один супер момент у Хакіна. Оглянись і проб'єм твой час. Ти же не згадав той поєдинок. А зараз вихід віч навіть два вмолюють футболістів Фейенорда. Єфрай повертає праворуч, Луцкак, який розвивав оборону на цьому фланці, допомагав йому Лердам. І зараз тож фланг, передача на Іверса, і куди він пробиває? Прямо в руки Максиму Ковалю. Ніякий супергерой би зі своєю реакцією зараз не врятував би ворота київського